Для того, щоб щомісяця передавати показники лічильників на воду, можна телефонувати контролерам або користуватися офіційним сайтом КП «ВодГео». Натискаєте на вкладці зверху «Відправити показники» і вводите свій особовий рахунок. Керівник абонвідділу підприємства наголошує, це зручно і для споживачів, і для працівників. Сторінка у Вайбері більше не працює. На сьогоднішній день люди можуть спокійно передати показники лічильника через сайт. Функція проста, навіть зберігається попередній показник, який був переданий до цього в минулому місяці. По-друге, це працюють всі телефони, які вказані в квитанції, так є прямий зв'язок з контролером. Сторінка вже у Вайбері функціонувати не буде. Так, ми припинили існування групи в зв'язку з великою кількістю спам-розсилок, скажімо, не дуже доброго змісту, і для людей це неприємно, але трошки аморально, тому ми змушені були припинити існування групи. Немає у нас спеціалістів, хто може подолати ці спам-розсилки і віруси. Сайт працює стабільно, і показники передаються. Великий плюс в тому, що це не є ручна робота контролерів або організаторів зі збуту, які з Viber вибирали це все вручну, а з сайту заносяться показники автоматично.